Національної гвардії Щербина Віталій Миколаївич, старші лейтенанти Ліненко Олександр Ігорович і Тагачинська Наталія Олексіївна. У нас присутні на святі також керівництво Вучанської міської ради. Також привітаємо його. Це секретар міської ради Олексюк Василь Павлович. Шановна Тамара Олександровна, до урочистого відкриття третьої табірної зміни літа 2016. Другий загін готовий. Відрепортували назву, девіз та пісню. Відрепортували Валерія Олександрівна, Христина Вікторівна та Світлана Сергіївна. Сьогодні сталося відкриття третьої табірної зміни в таборі «Променистий», який належить Міністерству внутрішніх справ України. Але тут відпочивають дітки і Національної гвардії України, і відпочивають інші дітки, які купляють за повну вартість путівки. В таборі у нас весело, добре. На сьогоднішній день на третій зміні знаходиться 150 діток. Ми вдячні Національній гвардії, прийняли участь у нашому відкритті, от надають деяку допомогу. Державний прапор України піднятий. Я радий вітати вас сьогоднішнім святом, саме святом, що сьогодні відкривається третя зміна вашого чудового, такого, можна сказати, навіть і комплексу вашого табору, який Галина Йосипівна очолює. Я впевнений, що дні, проведені в цьому таборі, для вас стануть незабутніми. Ви наберетеся сил, наберетесь якогось досвіду, перебуваючи в даному таборі. Я впевнений, що з новими силами ви вийдете у новий навчальний рік, який буде 1 вересня, і будете згадувати прекрасно проведений час в нашому прекрасному місті Буча і прекрасному таборі відпочинку «Променистий». Національна гвардія України постійно приймає участь в різних заходах. Це і військово-патріотичні заходи, направлені на виховання нашого підростаючого покоління. І сьогодні один із таких днів, коли військовослужбовці Національної гвардії України завітали в табір «Променистий», будемо надавати допомогу, це і в проведенні заходів. Ми запланували на цю зміну це і відвідування військової частини 3027, тобто там на базі відбудеться якби такий день відкритих дверей, вони завітають, побачать, як живуть військовослужбовці, чим вони займаються, в яких озброєння, техніка, тобто я думаю, їм буде це цікаво. Також ми запланували відвідування музею Національної гвардії України. Той час, який вони проведуть з військовослужбовцями, їм буде цікаво, і вони дізнаються багато якби цікавого про дану структуру Національної гвардії України.